Вертеп, карнавал, солом'яні ведмеді та прадавні царі. В Україні відзначають свято Маланка, якому вже сотні років. Як святкують на Буковині, бачила Ольга Паламарюк. Потрапити сьогодні в Красноїльськ – справа не з легких. При в'їзді в село – пропускні пункти. Заїзд – лише за гроші. Хлопці лояльні, ми вміємо з ними домовлятися. Якщо гарно колядують, то не шкодуємо для них душі. Це раз в рік. Георгій – заприкордонника. Разом із вівчаркою Бертою збирають данину. Всіх зупиняємо. Особливо журналістів. Вони дають багато грошей. Вигуки маланкувальників Красноїльську чути звідусюди. Ось юрбою йдуть цигани. На залізних ланцюгах ведуть ведмедів. За прадавньою легендою, місцевий житель упіймав тварину в лісі. І так цим вихвалявся, що водив клошеного від хати до хати. Ведмідь зроблений із соломи та сіна. Готують костюм ще з літа, аби він встиг просохнути. Виконувати роль звіра можуть лише неодружені хлопці. Справа ця не з легких, бо важить вбрання до 70 кілограмів. Треба ходити одну ночі, один день. І дуже зібрався з друзями, в'язали ці сіна. Важкі костюми? Трішки є. Треба ходити довго. За товстим шаром домашньої сажі не впізнати 18-річного Івана. Сьогодні він циган. Ведмедя водить ще з ночі. Водимо ведмедя і колядуємо. Не так важко, але така традиція. Маланкувальники прямують від хати до хати. Цигани чубляться з ведмедями, а господарі радіють дійству. Бо переконані, такі гості – до добра та багатства. Якщо у тебе ворота закриті, якщо немає світа, значить їх не приймають. Але, наскільки мені відомо, немає таких людей, щоб не приймали. Може, є де-нігде, але це дуже рідко, дуже-дуже. В захваті від обряду глядачі деякі приїхали навіть з інших областей. Враження дуже. Ми це сьогодні на останній маланці, бо були вчора на одній, на другій, на третій. Ну, тут саме колоритне, звичайно. Люди якось притримують те, що було набуте предками, скажімо так. То це стоїть подивитись на це все. Туристи фотографуються із маланкарями, дехто за це платить гроші. Зрештою, колона маланкувальників рушає до центральної площі. Там гулятимуть до пізньої ночі та обиратимуть найкращу маланку 2020-го. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область.